Скасовані вибори в новостворених ОТГ можуть відбутися. Президент України подав на розгляд парламенту зміни до закону про місцеві вибори в умовах воєнного стану. Порошенко зазначив, що воєнний стан не повинен обмежувати конституційні права та свободи українських громадян, у тому числі право на вибори. Наразі ЦВК опрацьовує варіанти, як юридично правильно провести місцеві вибори в областях, у яких запроваджено воєнний стан. Нагадаємо, на Сумщині місцеві вибори мали відбутись 23 грудня у Білопільській, Річківській, Синівській та Путильській об'єднано-територіальних громадах.